395-й день в Канаді, 13.07.24. Сьогодні субота, гарна субота, бо сьогодні збираємося в казино. Це ось такі от фішки. $25. Ось от я в Артура викупив дві. Я йому подарував, подарували ми йому $150 фішками, але думаю, 150 зразу сідати за стіл, грати, можна все програти. Я в нього викупив дві. Дві викупив, бо я і так викупив собі на $50 фішок, кажу, я куплю в тебе готівкою, потім він собі запросто може докупити. Отаке от. Ну, розб'ю їх на менші і сідаємо за стіл. Мінімальна ставка там $5, по-моєму. Але, ну що, по порядку, зачепимо ще вчорашній день. Вчора я зібрався гарно, ну, пішов до школи. В школі я в ковбойському прикиді, охоронець мене навіть не впізнав. Що, з вчителем поговорили хвилини 3. 3-4, все чітко, все ясно, все гарно розказав. Уроки подобаються, онлайн на рівні з офлайном, кажу, просто трошечки довше. Але завдання всі ті самі. Більше грамар і граматики мені треба. О, прання попралось, треба буде поставити на 8 хвилин. Перекинути його в сушарку, якраз перед тим, закинув прання щось. Треба більше граматики, отаке от, і писати побільше. Це, що мені треба. Після я зайшов до Ренді, забрав макулатуру свою, костку, і тут ще якісь листи. Деякі листи вже втрачені. Є з страхової, Діджардін, RBC банк, і ще щось мені приїжджало на пошту, але воно вже повернулося назад. Що це може бути невідомо, може щось з Китаю, Itemviz, і ще щось є, Canadian Post. Final notice, не знаю, що це таке, але теж поїхало назад. Тут є адреса пошти, де це можна забрати. О, треба буде змінити адресу в Костку, щоб вже сюди все приходило. Після Ренді пішов додому, почекав на Сема, і з Семом ми поїхали зустрітись з хлопцями. З роботи. Співробітниками пішли в даунтаун в ковбойських костюмах. Я був самий ковбой, бо в мене був і шарфік, і шапка крута. І це я шапку, до речі, вирівняв вчора. І вона тепер така, як має бути. Ідеальна ковбойська шапка. І оце значочок посередині, та як має бути. Ой, вона от гарно виглядає. Дуже класна шапка. XL, вона чуть на мене завелика, але це реально найкрутіша шапка, яка була в Банфі. Це моя улюблена шапка. І цей. Алекс не сказав, що він не має шапки. Якби ну, цього капелюха, я би йому якийсь подарував. Там дуже багато капелюхів в центрі, але, звісно, за подвійну оплату треба буде пошукати зараз після стемпіду. Все це буде продаватись, воно буде дешеве. Гарно ми погуляли і зайшли в крутий ресторан. Ну, ми там набрали на $1000. Взяли салатиків різних, картоплі фрі, це для початку, поки нам готували стейки. Був великий гарний стейк, аж слинка капає, картопля, пюрешка збоку і така от цибулька посмажена, чи щось таке незрозуміле, смачне теж. Два пива, звісно, я випив біля того нульовки, дуже смачно. Посиділи, класно, посміялись, поговорили. І пішли гуляти. Думали, що взяти морозиво, але це вже 11 година, і, коротше, ми то морозиво пропустили, порозходились по домам. Вчора. Це вчора, мені зайняло зараз 3 хвилини розказати. Сьогодні я прокинувся перед будильником, бо забув виключити будильник, на 7.40 в мене будильник, я прокинувся, заграв будильник, і я такий думаю, блін, я забув виключити, виключив всі будильники, і ще заснув до 12-ї з чимось. Пів перше я виліз з ліжка. Пів перше в обід, нарешті я виспався дуже класно, встав, Артур сьогодні вдома. Я думаю, він на роботі, а ні, сьогодні вдома, не треба буде по нього їхати. Зразу поїдемо в казино. Я собі зробив кави з батончиками, солодким випив кави з батончиками, все. Посиділи, ми ще пограли покер онлайн, потренувались трошечки, виграли. І поїдемо це. Паралельно, ну, час був, я взяв, приніс, звідки я його приніс? А, я вчора приніс його з цього, з четвертого. Пилосос, не пилосос, воно виглядає як пилосос, але це пароварка. Паропраска, там шланг, і воно парасує. Я хотів штори попрасувати. І ми взяли сьогодні, попрасували штори я зверху.
Артур знизу, і штори тепер суперові. Попрацювали ми прапори. Прапори висять, вони в основному складені, і оця сітка, жах. Попрацювали ми два прапори, український, там дуже класний матеріал, попрацювався ідеально. Канадський, він тонесенький, ніякий, але все одно розпрацювався гарно. В Артура тепер два прапори висить, я йому повішав в кімнату, та де штори закриваються, там колона, і два прапори висять, закривають цю шпарку, яка там була. Дуже гарно, воно йому пасує в кімнаті, так що ті прапори будуть там. Попрасував я цю футболочку. В цій футболочці я піду, це, вона називається Lucky Brand. Тут не покажеш, Lucky Brand. І тут навіть є цей чотирилисник. Гарна біла футболочка, треба її взяти в казино, так як я йду грати покер. І в Артура от зараз якраз викупив ці фішки. 15 по 5, зараз яка година? Зараз вже п'ята, за 15 хвилин ми десь виїжджаємо, ще заберемо двох знайомих і поїдемо туди. Буде нас четверо, нормально. Тепер по плану ми зараз маємо заїхати, зайти туди поїсти, в них там бафе, ребра. Бафе – це шведський стіл, їж скільки хочеш, платиш тільки за вхід, $40, по-моєму, за вхід. Нормальна ціна, так що підходить. Поїмо, бо я що сьогодні, тільки кава і солодкі, Артур теж на дієті, кажу, лишай місце. Треба лишити місце на цей, на цю кухню. І все. І все, треба збиратись. Сьогодні не знаю, коли повернемося, бо після того ми засядемо в покер і думаю, що надовго, щоб фішок вистачило. Ну нічого, програється, то програється. Отаке от. А виграється це тільки плюс. Все, буду я їхати. Сьогодні має бути гарна субота.